Учні першої уманської школи шикуються на лінійку, згадують навчальний рік, але уже мріють про канікули. Переходимо в шосту. А зараз вчимося в п'ятому. А що у вас сьогодні відбувається? Що таке? Лінійка. Ну, останній дзвоник. І що завтра вже? Канікули. А що на канікулах будете робити? Їхати в село, на море. А ще? Віддихати, набиратися сил. За школою сумувати будете? Ну, трохи. А що було найскладніше цього року? Який предмет був найскладніший, може? Наверное, математика. А чому? Сложні, контрольні і теми, які я не розуміла. Може, літом будеш математику вчити? А чому тобі англійська була складною? Я погано вчусь на англійської. А чому? Я не люблю просто, і в мене погано з навчання виходило. А який улюблений урок? Трудове. У мене самий улюблений урок – це, напевно, я не знаю, музика. Любиш співати? Так. Да. А на якомусь музичному інструменті граєш? Так, да, на гітарі. Я теж граю. Що було найскладніше цього року? Навірно, математика. Я трошки її не розумію. Для мене найлегші уроки – це, навірно, англійська і музика. Так. А що будеш на канікулах робити? Отдихати. А як ти будеш відпочивати? Я не знаю, я буду кататися на роліках, буду отдихати. А може якусь книжку почитаєш? Так, звісно, так. А яку? Я читаю зараз книжку Лола, хочу прочитати Поліанну, і ще якісь хочу прочитати. 26 травня святкова лінійка зібрала педагогічно-учнівський колектив, батьків та почесних гостей на шкільному подвір'ї. Із закінченням навчального року усіх привітали директор школи Зорина Коваленко та секретар Уманської міськради Людмила Кирилюк. Вітаю усіх із успішним закінченням 2016-2017 навчального року, який подарував нові знання, нові звершення, нові думки, нові почуття. Дуже приємно вітати вас дійсно святом останнього дзвоника. Для когось це свято дійсно останнього дзвоника, для когось не зовсім. Тому хочеться побажати вам гарно відпочити, оздоровитись, набратися нових сил, енергії, позитивних вражень для того, щоб вступити в новий навчальний рік з новими силами і мати гарні здобутки. Наші випускники, хочеться сказати вам, як би не склалась ваша доля, пам'ятайте завжди своїх вчителів, батьків, які вкладали в вас душу, знання, які переживають за вас кожної хвилини. Пам'ятайте про свою рідну школу, про своє місто. Нічого не бійтеся, впевнено крокуйте до своїх мрій. Ставте найвищі цілі і обов'язково досягайте їх. Хочу побажати всім миру, здоров'я і саме найголовніше – це успіхів вам всім і нових звершень. Святом вас! І маю сьогодні дуже приємну місію вручити диплом Міністерства освіти і науки України переможцю третього етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України, а також грамоту відділу освіти Уманської міської ради учениці 10 класу Шлапак Інни Вікторівні. Традиційно на святковій лінійці відзначили відмінників навчання. Уже дорослі випускники подякували за шкільне життя, а першокласники запевнили, що будуть рівнятись на них. Нам найцікавіше на старших подивитись. Надзвичайні вони всі і красуні, і молодці. Шановний 11-й, ви наш найкращий клас. Зізнаємось відверто вам, що любимо ми вас. Хай вам щастить усюди і завжди шадують люди. Хай вас доля береже, хай вас Адгал стереже. Щоб були здорові, радісні й надалі, щоб було усе відмінно і були медалі. Остання перегорнута глава. Тепер, відклавши книги старовинні, ми скажемо ті головні слова, що їх саме життя диктує нині. Були насправді, чи наснилися мені ці дні наприкінці весни. І в тому, що усе скінчилося, немає нашої вини. Зніяковіло, по-дитячому, застигли на межі часів. Додати нічого нема нічого, нічого вже не додаси.
останній шкільний вальс на шкільному подвір'ї сповістив про початок нової сторінки у книзі «Життя одинадцятикласників». А солодкий звук останнього дзвоника став сигналом до початку літніх канікул.